Антисептик, паперові рушники, урни для використання засобів захисту, розмітка про соціальне дистанціювання, захисний екран на вахті. Про все це у гуртожитку «Укрзалізниці» по вулиці Набережна Січеславська, 6 гадки не мають. Представники Держпродспоживслужби фіксують порушення протиепідемічних правил прямо з порогу. Прибиральниця і чергова – без масок. Спершу вахтерка навіть не могла второпати, хто і нащо до них завітав. Ви по просакам, по санстанції. Це в середу буде санстанція, будуть обрабатувати общежиття. Однак, нарешті збагнувши, хто ми, чергова на відріз відмовилася пропускати перевіряючих та ЗМІ. Прохід звільнили, лише почувши про дзвінок до поліції. І вже перше приміщення пральня наочно показало – приховувати є що. Довкола вологість, павутиння та грибок. Ми постійно повинні проводити дезінфекцію приміщення, постійно проводити вологе прибирання. У даному приміщенні, звісно, це видно, що це не проводиться, і таке оздоблення непридатне взагалі для того, щоб проводити дезінфекцію. Приголомшила фахівців Держпродспоживслужби і кухня на другому поверсі гуртожитка. Занедбані стіни, повсюду пил, з розеток стирчать оголені дроти. І вишня, яка увінчує торт антисанітарії, таргани, які оселилися всередині бойлера. Смотрите, вон, смотрите, вони гріються. Після побаченого ні журналісти, не перевіряючи, не думали, що їх ще щось вразить. Але помилилися. Чергове відкриття санвузли. На умивальниках відсутні крани, на стелі і стінах грибок, крізь перекриття проглядає арматура. А рідке мило та паперові рушники у вбиральнях – це взагалі з області фантастики. Одна вбиральня перевершує іншу за антисанітарією. Приміщення знаходиться в дуже незадовільному стані. Звісно, знову і грибок, і пошкоджене оздоблення. Запах ви відчуваєте такий різкий, це значить, що тут не проводиться прибирання належне, яке повинно тут бути. Хоча якийсь прибиральний інвентар стоїть, до речі, на тому прибиральному інвентарі є маркування кухня. Тобто використовується один прибиральний інвентар, якщо використовується і для кухні, і для туалетного приміщення. А тим часом жителі гуртожитку діляться цікавими історіями. Була самоізоляція, ходили всім етажом в мужський туалет і жінки, і мужчини на один горшок. Відсутні в гуртожитку і гаряче водопостачання. Адміністрація, говорять жильці, подбали лише про бойлери на одному з 5 поверхів. Бойлери на кухнях ставила не адміністрація, це ставили самі мешканці. Бойлери ставила адміністрація тільки на першому поверсі в душовій. І то, коли ті бойлери виходять з ладу, то з нас збирають по 100 гривень, незважаючи на квартплату, що ми платимо, і тільки тоді ремонтують. Представники Держпродспоживслужби прийшли до гуртожитку, щоб перевірити факти, викладені у скарзі. Кажуть, виявлених порушень санітарних норм та карантинних обмежень більш ніж досить. Ми не побачили, щоб персонал знаходився в масках. Уже після того, як ми зробили зауваження, персонал почав використовувати засоби індивідуального захисту. Крім того, на кожному поверсі, в місцях загального користування, в санвузлах, в туалетах, в душових, ми побачили грубі порушення санітарних норм щодо утримання цих приміщень. Матеріали перевірки Держпродспоживслужба направила до міськради Дніпра, облдержадміністрації, Укрзалізниці та балансу утримувача гуртожитку. Резюме безапеляційне. Протиепідемічні порушення усунути негайно, на приведення будівлі у належний санітарний стан – місяць. А редакція відкритого у свою чергу чекає на коментар від власника гуртожитку. Запит до Укрзалізниці ми спрямували ще тиждень тому. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».